Вітаю вас на календарі четвер, 15 серпня. В ефірі програми «Час» і про головні події цієї доби мої колеги готові вам розповісти. 8 депутатів на засіданні сесії. Що ховається за таким рішенням? Успіння Пресвятої Богородиці відзначили на Закарпатті. День археолога. Заходи до свята. Уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець провів розмову із російською уповноваженою з прав людини Тетяною Москальковою з приводу обміну полоненими на тлі просування Збройних сил України в Курській області. Про це Лубінець у середу 14 листопада повідомив в ефірі телемарафону. За його словами, розмова була ініційована російською стороною. Попри публічні заяви російських ЗМІ, що росіяни нібито прийняли рішення призупинити якісь обміни, у нас зараз обмін інформацією відбувається. Я також інформую МКЧХ і ООН, що права російських військовополонених захищаються, ми моніторимо цю ситуацію і в будь-який час Україна готова продовжувати обмінні процеси на підставі Женевської конвенції, зазначив омбудсмен. Військовослужбовці Збройних сил України, каже Лубінець, дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. На підставі Женевської конвенції ЗСУ беруть у полон російських військових, не піддаючи їх тортурам і жорстокому поводженню. Нагадаємо, що у перші дні операції Збройних сил у Курській області президент Володимир Зеленський заявив про результативне поповнення обмінного фонду. Наймасштабніше взяття ворога в полон за один раз під час війни. СБУ поповнили обмінний фонд 102 бійцями із 488-го гвардійського мотострілкового полку Збройних сил РФ та підрозділу «Ахмат». Під час спецоперації воїни ЦСО А СБУ захопили та зачистили якісно укріплений зі всіх сторін ротний опорний пункт із підземними комунікаціями та приміщеннями для проживання особового складу, столовою, зброярнею та навіть банею. Сьогодні в Ужгороді відбулося засідання міської ради. Та цікаво, що присутніми на ньому були тільки 8 обранців. Чому решта депутатів вирішили не прийти та що криється за такою поведінкою обранців, спробували дізнатися мої колеги. Сесійна зала Ужгородської міськради. Депутати збираються на позачергове засідання сесії. На порядку денному одне питання – про надання та відмову у наданні дозволів на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Мною було припинено дію рішення сесії, яке було проголосовано в минулий четвер на сесії Ужгородської міської ради. Значить, заветовано рішення в зв'язку з тим, що частина цієї земельної ділянки є землями загального користування Ужгородської міської територіальної громади. Реєстрація. Із 36 депутатів на позачергове засідання прийшло всього 8, тому сесія не відбулася через відсутність кворуму. Ужгородський міський голова каже, питання все одно буде розглянуто вже на наступному засіданні. Сьогодні кворуму не було, значить сесія не відбулася, але в нас це питання буде розглядатися 5 вересня на черговій сесії Ужгородської міської ради. Через дію забронювали від мобілізації близько 160 тисяч працівників критично важливих підприємств і тих, які забезпечують потреби сил безпеки та оборони. Про це повідомила перша віце-прем'єрка, очільниця Мінекономіки Юлія Свириденко. За її даними, найбільше працівників забронювали підприємства у Київській області – це 55 тисяч, Дніпропетровській області – 16,6 тисяч, Львівській області – 13,7 тисяч, Харківській області – 9,7 тисяч, у Одеській області – 7,7 тисяч забронювали. Закарпатська область знаходиться на 8-му місці за кількістю бронювання в Україні. Тут забронювали 3 400 чоловіків. Міністерство оборони підтримало законопроєкт 11391 про повернення відстрочки від призову для військовозобов'язаних, чиї неповнорідні брат чи сестра загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Справа в тому, що у попередній редакції статті 23 закону про мобілізацію зазначалося, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, чиї близькі родичі, а це чоловік, дружина, син, дочка, батько, мати, дід, бабуся чи рідний, повнорідний, неповнорідний брат або ж сестра, загинули або зникли безвісти під час участі у бойових діях. Проте подальшими змінами до цієї норми слова «неповнорідний брат-сестра» були вилучені. У квітні до прийняття закону про посилення мобілізації на сайті Офісу президента
депутата було зареєстровано петицію. Звернення родин загиблих військовослужбовців щодо правки, якої депутати прибрали заборону на мобілізацію другого сина у матері, якщо в неї у родині вже загинув один, але він не є повнорідним братом іншого. Отже, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт 11391, яким пропонується виправити цей стан речей. Як зазначив член Комітету Верховної Ради із нацбезпеки Олександр Федієнко, вже незабаром комітет розгляне цей законопроєкт. Також у своєму висновку на проєкт Міноборони вказало, що він підтримується. Від 1 вересня 2023 року ПЦУ та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський календар, тому віряни в Україні святкують більшість церковних свят на 13 днів раніше. Це стосується і великого літнього свята – Успіння Пресвятої Богородиці. За новим календарем перша причиста припала саме на 15 серпня. Про традиції відзначення на Закарпатті детальніше розкажуть наші кореспонденти. Після двотижневого Успенського посту 15 серпня за новим календарем християни святкують одне з 12 найбільших свят церковного року – Успіння Пресвятої Богородиці. Свято має подвійний зміст. Людська скорбота поєднується з упевненістю в тому, що смерті як знищення і небуття не існує. Сьогодні ми святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці. В Римсько-католицькій церкві це свято називається «Внебовзяття Пресвятої Богородиці». Це залежить від різного роду розуміння і пояснення традиції церкви, що церква протягом віків вважала за істине, а в якийсь історичний момент це навіть було проголошено догмою католицької церкви. Східна церква завжди у своїх молитвах і в своїх богослужіннях переживала особливу набожність до Пресвятої Богородиці як матері нашого Спасителя. Найперше ми це бачимо через те, що Господь Бог вибирає саме оцю жінку, саме Пресвяту Богородицю на матір. Саме вона відповідає Господові Богові так, що вона готова стати матір'ю. А відтак, тим так вона стає матір'ю для всіх, всього людського роду, адже у своїй смерті вона заснула і була забрата Господом Богом з тілом і з душею, з тілом і душею на небо. Сьогодні у храмі зіслання Святого Духа Мукачівської греко-католицької єпархії по-особливому людно. Віряни зібралися не тільки всередині храму, але й на його околицях, аби долучитися до святкового богослужіння. Кажуть, сьогоднішнє свято напрочуд важливе. Це боговзяття Святої Марії, що вона настільки була свята, що вона не вмерла, а син її забрав на небо і з тілом, і з душою. І це наша мати, тому це, ну, це дуже важливо для всіх християн свято. Особливої атмосфери надають букети квітів, принесені паствою. Адже, згідно переказів, саме їх знайшли апостоли у троні замість тіла Богоматері. Коли відкрили гріб, то апостол Тома хотів побачити Пресвяту Богородицю в останній раз, то не знайшли її там тіла. А інше передання каже, що на цьому місці, де вона була похоронена, були прекрасні квіти. І тому Успіння Пресвятої Богородиці має таку традицію по різних церквах, що в цей день освячують навіть квіти і зілля в честь і пам'ять того, що тої традиції, що відкрили гріб, а там були лише квіти. Урочисто і натхненно сьогодні пройшло богослужіння. Разом із традиційними піснопілами та молитвою найменші віряни мали змогу продемонструвати свою любов до Бога піснею. До тебе Успіння належить до найдавніших богородичних свят, яке з'явилося в Єрусалимі одразу після Вселенського собору в Ефесі. У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою причистою, а Богоматір відносять до однієї з центральних постатей християнства. Не було б Пресвятої Діви Марії, напевно, не було б нас, вона наша мати. І ми будемо прикладом їхнім. Пресвята Богородиця є символом чистоти і святості. Її вознесіння до неба надихає вірян до подальшого духовного зростання, а свято нагадує про важливість віри, відданості та праведності.
На Закарпатті запрацювало нове підприємство «Термінал Чорнотисів», яке функціонує як новий мультимодальний термінал, так званий «Сухий порт». Основна функція підприємства – здійснення перевантаження різноманітних вантажів не тільки сільськогосподарської продукції, олії, а у перспективі також нафтопродуктів з метою подальшого транспортування отримувачам у всіх куточках світу. Термінал розташований поруч із кордоном з двома країнами Євросоюзу – Угорщиною та Румунією. Як зауважив голова Закарпатської ОВА, підприємство активно нарощує виробничі процеси, має намір у декілька разів збільшити обсяги перевантаження товарів у 2025 році. Виробнича площа підприємства – 14,1 гектари. Загальна сума здійснених на сьогодні інвестицій становить близько 282 мільйони гривень. Цей проєкт – чергове підтвердження високої довіри бізнесу до державних інституцій на Закарпатті та сприятливого економічного клімату у регіоні, наголосив Віктор Микита. Закарпатська обласна прокуратура повідомила про підозру депутату сільської ради, який входить до керівного складу одного із санаторіїв у Мукачівському районі. Йому інкримінують незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Правоохоронці встановили, що на території санаторію упродовж першого півріччя 2024 року систематично здійснювалося видобування мінеральних вод понад встановлені ліміти. При цьому жодних коштів за користування надрами із перевищенням норми та реалізовану мінеральну воду сплачено не було. Водночас підозрюваний намагався приховати незаконну діяльність, скручуючи показники лічильників до необхідного значення. Їх адаптували для того, аби вони відповідали погодженим лімітам на викачку води зі свердловин. Такими діями упродовж 6 місяців 2024 року зі свердловини було незаконно здобуто майже 15 тисяч кубометрів мінеральної води. За нашими підрахунками, якщо брати до уваги об'єм пляшки у розмірі 1,5 літра, то незаконним шляхом вдалося розлити та вивести 10 мільйонів пляшок. У середньому вартість однієї пляшки мінеральної води становить 30 гривень. Таким чином, сума збитків може становити біля 300 мільйонів гривень. Цікаво, що за даними до уваги брали лише останні 6 місяців. Вивести таку кількість води автомобільним транспортом фізично, імовірно, неможливо. Тому виникає питання, як така незаконна схема була реалізована однією особою та ще й залишалася непоміченою правовими службами. Зважаючи на оприлюднену інформацію, виникає багато питань. Як вдалося приховати одразу всі етапи від видобування води до її реалізації? А це і підйом води на поверхню землі, і її транспортування від свердловини у цех розливу, і фільтрування, насичення двоокисом вуглецю, розлив мінеральної води у пляшки, закоркування, маркування, упаковка у паки, палетування та зберігання готової продукції. Також виникає питання, чи проходила дана вода контроль хімічного складу, наявність повного складу мінералів у воді, мікробіологічний і органолептичний контроль якості упаковки та контроль транспортування, і яким чином обиралися дистриб'ютори готової продукції, тобто де здійснювався продаж чи збут мінеральних вод, отриманих поза межами закону. Щоб отримати відповіді на важливі питання, готуємо звернення до відповідних служб, зокрема ДБР, БЕП, МВС та Генпрокуратуру. Про подальший хід справ інформуватимемо наших глядачів. Наразі ж відомо, що за скоєне зловмиснику загрожує до 6 років ув'язнення. Цікаво, чи справді одна особа могла втілити у реальність таку масштабну злочинну схему. Сподіваємося, що слідство встановить усі деталі справи та, зокрема, з'ясує імена тих, хто, ймовірно, дотичний до обкрадання держави, а винні понесуть справедливе покарання згідно чинного законодавства. Болюча втрата у Верхньокоропецькій громаді. 9 серпня 2024 року у селі Побєда Донецької області під час виконання бойового завдання обірвалося життя військовослужбовця, жителя села Лалово Валентина Омеляновича Ковача. Віддали останню шану бійцю та зустріли його живим коридором із квітами та запаленими свічками односельчани, рідні та побратими. Чергова болюча втрата у Верхньокоропецькій громаді. 9 серпня 2024 року у селі Побєда Донецької області під час виконання бойового завдання обірвалося життя військовослужбовця, жителя села Лалово Валентина Омеляновича Ковача. Сьогодні знову все село преклоняє коліна перед великим чоловіком, який, залишивши родину, залишивши село, пішов захищати всіх нас на схід України. Пішов, щоб мир воцарився і закінчилася війна. У православному храмі села Лалово відбувся чин похорону та прощання з полеглим Валентином Ковачем. Чоловік народився 26 грудня 1972 року. Відстоював кордони та суверенітет держави заради сина та доньки, яких оберігатиме з неба.
Ми маємо можливість спокійно спати, не журитися, що прилетить і розіб'є наші дома, наші села, ворожа бомба. Прийдуть воїни чужі і загарбають наші сім'ї, дома. Це дякуючи цим безстрашним воїнам. Був військовослужбовцем військової частини А-70-28. У пам'яті рідних назавжди залишиться добрим, хоробрим та веселим. Хлопчика і дівчинку, вони живуть у Німеччині. А так він дуже трудяга, та й золото не чоловік. Віддали останню шану бійцю та зустріли його живим коридором з квітами та запаленими свічками односельчани, рідні та побратими. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого. Схиляємо голову перед кожним захисником, який боронить нашу батьківщину. Герої не вмирають. У лікарні Святого Мартина 13 серпня провели складну операцію по трансплантації серця. Як повідомили на сторінці медзакладу, донором став житель Мукачева, життя якого обірвалося через обширний інсульт головного мозку. Через супутні захворювання врятувати пацієнта, попри всі намагання лікарів, не вдалося. Після констатації смерті мозку родичі пацієнта дали згоду на посмертне донорство. У результаті забору вдалося вилучити серце, печінку та дві нирки, які пересадили 4 реципієнтам. В операції взяли участь відділення анестезіології та інтенсивної терапії, відділення судинної хірургії, операційне відділення, клініко-діагностична лабораторія та інші. Жителі Закарпаття сплатили майже 5 мільярдів гривень податків. Про це інформує прес-служба головного управління ДПСУ у Закарпатській області. У розрізі податків протягом 7 місяців 2024 року найбільше надходжень до місцевих бюджетів традиційно забезпечили платники податку на доходи фізичних осіб. Зокрема, місцеві скарбниці отримали майже 3 мільярди 240 мільйонів гривень ПДФО, понад 817 мільйонів гривень сплатили суб'єкти господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування. Також серед лідерів з наповнення місцевих бюджетів податок на землю – майже 382 мільйони гривень. Археологія Закарпаття. Науково-освітній захід під такою назвою днями відбувся в Ужгородському замку. Відомі археологи Закарпаття зібралися в одному залі, аби обговорити історію, сучасний стан, виклики та перспективи науки. Так відзначили науковці День археолога, який святкують саме 15 серпня. Детальніше про зустріч – за мить. Вони проводять в експедиціях більшу половину свого життя. Живуть у теперішньому часі, але весь час у пошуках минулого. Мають справу з тим, що з'явилося ще за кілька тисячоліть до нашої ери. Своєю роботою археологи живуть, а ще дають людям пізнання історії та спадщини давніх культур. Це народження, якщо воно є, воно буде. Тому що випадкова людина сюди не з'являється. Да, ти або розумієш землю, або не розумієш. Тому що запитати у землі, і щоб вона тобі розповіла щось, ну це треба вміти спілкуватися. Як кажуть, археологи – дивні люди. Ну, можна, кажуть, спілкуватися з людьми, забрати у них інформацію. Можна спілкуватися там, ну, з тваринами, теж можна зрозуміти якусь інформацію. Ну, археологи – ті, які не спілкуються з своїм об'єктом, яким займаються. Ми займаємося давніми людьми, але ми їх не бачимо. До Дня археолога, причетні до професії, зібралися в Ужгородському замку. Тут провели науково-освітній захід, говорили про археологію Закарпаття, історію, сучасний стан, виклики та перспективи. В одному залі зібралися відомі археологи краю, ділилися своїм досвідом роботи, розповідали про знахідки, розказали науковці про основні труднощі в роботі. Напевне, виклики стоять перш за все у якихось питаннях економічних, звичайно ж, тому що так чи інакше наука, навіть культура, мистецтво – все пов'язане із економікою, із людьми, з підготовкою нового покоління, нових науковців. Тобто є багато різних таких моментів, які ми сьогодні якраз і дізнаємося, проговорюємо їх, і саме для цього у тому числі такий захід буде проводитися. Олександр Дземба, свідомий на Закарпатті археолог та дослідник Невицького замку, розповів про школу юного археолога, що працює в області. Розказав, як готує майбутніх науковців, а ще як війна змінила роботу галузі. Дуже багато маємо вихованців. Вихованці працюють в наукових закладах по всій Україні. Їх дуже багато. Війна оця от має свій відбиток на всі сфери діяльності, в тому числі на археологію. Виїжджати нам досить важко. Досить важко, тому що відсутність транспорту, відсутність фінансування. З'являються деколи і спонсори.
От. І один з них – це такий неймовірний випадок. Це людина приїхала з фронту, мій бувший вихованець, і погодився оплатити дітям екскурсію автобусну по області повністю. І сказав, що ми за це воюємо. Проте у галузі перспектив чимало, адже археологія Закарпаття знатна у всій Європі, а археологічна спадщина України є однією з найбільших і найбагатших у ЄС. Та й фахівців, відданих справі, які готові і далі досліджувати історію, чимало. Днями робоча група Карпатського біосферного заповідника вивчила рекреаційний потенціал рахів Берлибайського ПНД-відділення. Тут збереглися фрагменти природних лісів з буками-велетнями, багате видове різноманіття флори та фауни, традиційні житлові будинки та обійстя гуцулів. Територія відділення перетинає цікавий кам'яний потік, на якому розташувався одноіменний мальовничий водоспад, а з сінокісних луг на схилах гори Лиса відкривається фантастичний краєвид на Чорногірський хребет, вершини Петрос і Говерла ніби вихваляються своєю величчю і запрошують до відвідин. Зазначається, що запроєктований маршрут повинен об'єднати ці природні та етнографічні цікавинки з однією з найбільш привабливих туристичних локацій міста. Однак маршрут потребує облаштування. Зокрема, заплановано встановити дороговкази, інформаційні панелі та місця відпочинку. Є, звісно, і складні моменти в облаштуванні маршруту. Зокрема, літні зливи призвели до часткової зміни русла потоку. Кам'яний показав свій норов і вийшов на дорогу. Тож доведеться провести додаткове обстеження цієї ділянки, визначити об'єм і порядок робіт, після чого провести ремонтні роботи на цьому відтинку маршруту, зазначають у Карпатському біосферному заповіднику. Наразі такою новиною ми завершуємо випуск новин. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе та своїх близьких і традиційно побачимось на телеканалі М-Студіо. Бувайте!